Обіцянка цяцянка. Зеленський жартував, а не обіцяв знизити тарифи, каже представник президента. Кабмін говорив про дороги. Урядові розмови побачать і мешканці цілого села на Рівненщині, де розмило всі шляхи. І теплий лист від Кіма. Трамп отримав послання з Пхеньяна з пропозицією зустрітися знову. Актуальне та важливе протягом дня оглядаємо на Інтері. В ефірі новини у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Зранку на сході країни проросійські бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню. Одночасно з мінометів 120-го та 82-го калібрів окупанти атакували наші позиції поблизу Зайцевого та Новгородського. Під ворожими обстрілами опинилися також оборонці Новолуганського. На Донецькому напрямі противник влаштував провокації проти захисників Водяного, Авдіївки та Старогнатівки. Бойових втрат у лавах армійців від початку доби немає. Комісар Ради Європи з прав людини Дуня Міятович заявила про свої наміри відвідати анексований Крим. Про це йдеться в її заяві на офіційному сайті комісаріату. Вона підкреслює, що на півострові планує здійснювати правозахисну діяльність. Утім, візит наразі не погоджений, хоча прес-служба російського МЗС напередодні повідомила протилежне, нібито про зустрічі з Міятович уже домовилися та навіть обрали дати 7-11 жовтня. На що постійний представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба зауважив, поїхати до анексованого Криму Міятович зможе лише домовившись з Україною, частиною якої є півострів, а не з Росією, державою-окупантом. Продовжити санкції проти РФ за окупацію Криму домовилися постійні представники країн ЄС. Про це повідомив представник України при ЄС Микола Точицький, закликавши Раду Європи підтримати це рішення та посилити тиск на Кремль у відповідь на нові репресії проти кримських татар і указ керівництва РФ про паспортизацію українців Криму. Європейські санкції, зокрема, передбачають заборону на інвестиції в Крим та Севастополь, а також на імпорт до ЄС товарів із окупованого півострова. Продовження санкційного режиму, як очікується, затвердять на засіданні Ради ЄС у Люксембурзі 17 червня. Велика сімка не стане вісімкою, допоки не досягнуто прогресу у виконанні мінських домовленостей. Різка заява президента Франції Еммануеля Макрона пролунала в його інтерв'ю швейцарському телеканалу RTS. Очільник Франції, яка нині головує Великій сімці, поки що не бачить підстав для повернення РФ до престижного клубу супердержав. Через відсутність прогресу в регулюванні української кризи Макрон виключив участь господаря Кремля Путіна у саміті G7, який французька сторона прийматиме 24 та 26 серпня у місті Біарріц. Зеленський дав посаду Абромавичусу. Колишнього міністра економічного розвитку і торгівлі Айвараса Абромавичуса призначено членом наглядової ради державного концерну «Укроборонпром». Про це йдеться у сьогоднішньому указі президента. Нагадаю, у 2014 року Айвараса Абромавичуса особисто запросив до своєї команди президент України Петро Порошенко. Абромавичусу надали українське громадянство і запропонували посаду міністра економічного розвитку і торгівлі. За два роки, 2016-го, він подав у відставку. Володимир Зеленський ніде напряму не обіцяв зниження тарифів на комунальні послуги для населення. Про це в інтерв'ю «Бігус.Інфо» в програмі «Он воно як» заявив представник президента України у Кабінеті міністрів Андрій Герос. За його словами, Зеленський свого часу жартував про високі тарифи, жартував про «Роттердам плюс», але прямих обіцянок знизити тарифи не давав. Зеленський напряму ніде не обіцяв зниження тарифів. Хоча розуміємо, і він розуміє, і всі ми розуміємо, що це є проблемою сьогоднішні тарифи. Якщо ви подивитесь, що саме говорив Зеленський, теж в тому ролику про тарифи, він говорив, що нам потрібно збільшувати видобуток газу, нам потрібно інвестувати. Зеленський жартував про тарифи, що вони високі. Зеленський жартував про Роттердам плюс, що це несправедливо, що це корупційна формула. І я теж так думаю. Але прямих обіцянок він дійсно не давав. Стан українських доріг сьогодні укотре обговорили на засіданні уряду. Доповідав керівник «Укравтодору» Славомир Новак. Прем'єр Володимир Гройсман повідомив, уже збудовано майже 7 тисяч кілометрів автошляхів. Але зауважив, більше уваги варто звертати на капітальний ремонт доріг районного значення. Скажи, будь ласка, в ями потрапляєш? Колеса міняєш?
Саме так анонсував виступ керівника «Автодору» Славоміра Новака на черговому засіданні уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він поскаржився керівникові Держагентства автомобільних доріг України на те, що недавно втратив два автомобільні колеса. Я абсолютний реаліст. Знаю стан українських доріг. Більше того, їжджу по цим дорогам. Більше того, точно так же по неремонтованим дорогам їжджу і потрапляю в вибоїни. Іноді доводиться і колеса міняти. Я все розумію. Тим не менше, в уряді кажуть, роблять все можливе, аби зменшити кількість неякісних доріг в Україні. Додають, за час роботи уряду Володимира Гройсмана відремонтували 6800 кілометрів доріг. Це здебільшого автомагістралі. Прем'єр запевняє, у наступні 3 роки усі обласні центри будуть з'єднані якісними шляхами. Крім того, уряд стимулюватиме місцеву владу прокладати дороги між районними центрами. Людина, яка живе в місті, в селі, в селищі, в об'єднаній громаді. Вона має вийти з свого будинку, отримати нормальний тротуар, нормальну дорогу. Мають бути нормальні з'єднання між районними центрами, бо там величезна сьогодні проблема. І далі між обласними центрами, між областями. В уряді звітують, на ремонт доріг у дорожньому фонді на 2019 рік передбачено 50 мільярдів гривень. Це кошти для доріг місцевого та державного значення. Така сума рекордна за всі роки незалежності України. Станом на сьогоднішній день витратили вже близько 4,5 мільярдів гривень. Ще одна болюча тема – лоукости в Україні. Володимир Гройсман також обурився рішенням Барщівського райсуду Київської області призупинити дію ліцензії одного з лоукостерів. Просто взяти, просто зупинити, призупинити. Ні по суті справу не розглянули, нічого, просто взяли і призупинили. Я от читаю зараз інформацію авіакомпанії, в якій зупинили, значить, призупинили ліцензію. Вони пишуть, що позивач навіть не був ніколи їхнім клієнтом. Поверненням авіаційної монополії називає міністр інфраструктури Володимир Омелян призупинення ліцензії українського лоукостера. А прем'єр-міністр Володимир Гройсман пригрозив боротися з судовим свавіллям. Галина Якушко, Геннадій Анікеєнко, новини телеканал «Інтер». І на продовження теми автошляхів. Життя як у блокаді. Єдину дорогу до села Єльного, це на Рівненщині, розмили травневі зливи. Та попри обіцянки чиновників відновити шляхи, досі шлях досі не проїзний. Чому роботи гальмують, з'ясовувала Сніжана Сидорук. 700 жителів села Єльне на Рівненщині добре знають, що таке блокадне становище. Уже майже місяць до села не їздять ані автобуси, ані рятувальники, ані швидкі. У нас тут люди і до родів, і з форії, і старі люди потребують ліків, навіть і собі поїхати, десь якогось зуба зрікувати, да, навіть вплоть до того, що нема чим виїхати із села. Продукти до місцевого магазину завозять рідко, бо доводиться об'їжджати лісами, а це понад 50 кілометрів. Саме натуральної блокаді. Люди голодають, немає ні води, ні хліба. Картошки немає, картошку затопило, по-перше. Стара закінчилася. Єдиний автошлях до села розмило дощами ще в середині травня. Утворилася глибочинна вирва. Чиновники обіцяли все полагодити за лічені дні. Та минув вже майже місяць, а дороги й досі немає. Це не комунальна дорога, не комунальна власність сільської ради. Хотіли зробити об'їзну дорогу, ця, що в нас знаходиться біля розриву цієї основної дороги. Жителі тут місцеві не дали згоди. Відновлювати проїзд між Томашгородом і Єльним брався облавтодор. Щоправда, на усних домовленостях із власником дороги Рівненською обласною адміністрацією. Були проведені першочергові роботи по укріпленню саме країв урвища. Станом на минулий тиждень адміністрація заборонила нам проводити, підрядні організації заборонили проводити тут роботи, мотивуючи це тим, що вони знайшли приватну підрядну організацію. Тепер на аварійній ділянці порається приватна структура. Підрядник запевняє, працює уже кілька днів. Завозили пісок, зараз будемо щебенку завозити. Ремонт затягнувся, визнають чиновники, бо довго торгувалися, хто ж саме ладнатиме шлях. Спершу роботи оцінили у 200 тисяч гривень, потім оголосили тендер, ціна підскочила майже удвічі. Раз проведений тендер, гроші виділені в обсязі 360-380 тисяч, я точною цифрою не володію. Але кошти виділені в достатній кількості, тому що підрядник не розпочав би роботи, якби не було виділено коштів. Поки триває ремонт, у Єльне селяни добираються полями. Загрузлі автівки час від часу витягають бульдозери, які неподалік засипають прірву.
Чиновники обіцяють, дороги чекати недовго залишилося, але скільки саме спрогнозувати не можуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Закарпатті оголосили день жалоби, а місцеві правоохоронці розслідують обставини загибелі 5 жителів області. Троє загинули у дорожній пригоді, коли вантажівка зірвалася з гірської дороги та впала в річку Перешул неподалік села Тарасівка Тячівського району. Річкова вода стала причиною загибелі ще 2 людей. Це працівники місцевого лісгоспу. Їх змило кількаметровою хвилею води і бруду, що прокотилися річкою через сильні опади в горах. А на Прикарпатті розслідують чергову смерть із провини поліцейського. Молода сім'я загинула там у результаті зіткнення, яке влаштував працівник патрульної поліції. І родичі загиблих підозрюють, правоохоронець був на підпитку, і його колеги хочуть зам'яти справу. Факт полягає у тому, що з моменту аварії минуло вже більше тижня, а результатів експертиз досі немає. У ситуації розбиралися мої колеги. Вона у нас золота була, на душу віддавала для всіх. Батьки і досі не вірять у те, що сталося. Звістка про загибель доньки пані Галину застала по дорозі на роботу в Італію. 38-річна Марія із чоловіком Олександром того дня їхали з Івано-Франківська у село до батька. Та до будинку подружжя не доїхало – 300 метрів. На трасі в них врізалась автівка. Обоє загинули на місці. Він тут їх на пішохідному, він їх ударив, їх розвернуло і сюди в цей місток, а він туди вилетів. На ту смугу. За кермом білої Мазди був 29-річний Сергій Антоняк, житель сусіднього села Угорники, працівник Коломийського відділу поліції. Винуватий ДТП відбувся з трусу мозку та переломом ноги. Нині він в Коломийській лікарні. Як розповідають свідки, злощасна автівка на шаленій швидкості виїхала на зустрічну смугу. На шаленій швидкості, бо того, що тормозний шлях до зіткнення був 22 метри. Це мусила швидкість бути не менше 100 кілометрів. Тому що у нас населений пункт, і в населеному пункті обмежує швидкість 60 кілометрів. Люди підозрюють, поліцейський був на підпитку. Коли він лежав, підійшов один шофер, каже: хлопці, робіть експертизу, напевно він випив. Другий шофер так само прийшов. І в нас там думка така склалася, що він дійсно випущений був. Керівництво Коломийської поліції розповідає, Сергій Антоняк працює у них 2017-го на посаді патрульного. На момент аварії перебував у відпустці. Коли після ДТП його швидка медична допомога забрали в центральну районну лікарню міста Коломиї, після чого були відібрані зразки крові медичними працівниками, і ці зразки забрали Державне бюро розслідувань. З моменту аварії минуло вже 9 днів, а результати експертизи і досі не готові. Провести незалежну перевірку родичам загиблих відмовили. Ну, чому не хотіли дати одразу експертизу, аналіз крові? Чому не хотіли дати? Не дали аналіз? Ми просили то повторне, аби при нас експертизу, чи як. В общем, вони говорять, маєте право через 3 дні. Поліцейському повідомили про підозру. Найближчим часом суд має обрати запобіжний захід, якщо він з'явиться на засідання. Поки що підозрюваний у лікарні. Коментувати ситуацію в Державному бюро розслідувань відмовились, щоб не зашкодити слідству. У загиблого подружжя залишилася 13-річна донька. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Львівщині навала карпатських гадюк. Від початку року через укуси отруйних змій до медиків звернулися 12 пацієнтів. В одному випадку мешканець Сколівського району навіть потрапив до реанімації. Проблема у тому, що сироватки від отрути цих змій в львівських лікарів просто немає. Тож, як рятують людей і як вберегтися від укусів плазунів, розкаже Христина Гашенко. Останніми днями до реанімаційного відділення райлікарні у місті Сколе після укусу гадюки потрапили 2 дорослих. У тяжкому стані 64-річний житель села Довбиш. Виражена блювота, пронос, постійна нудота. Пацієнт був вялий, сумливий, гіпотонія стійка. З реанімації у хірургічне відділення перевели Ганну Гнатів. Карпатська гадюка вкусила її біля власної хати, коли полола грядки. Дивлюся, там куш смородини, думаю, ще там. А вона вже туди так побігла. Я замітила, то така сива, ні сива, ні чорна така. У лікарнях Львівщини після укусу гадюки лікують без спеціальної сироватки. Її в області немає. Натомість медики цьогоріч отримали від МОЗу 90 доз вакцини проти укусів змій країн Африки та Азії. Є у списку і гадюка степова. Однак рятувати цими препаратами життя людей лікарі не можуть. Кажуть, інші симптоми ураження. Лікування проходить симптоматично.
повністю симптоматичне лікування з стабілізацією перше життєво важливих показників і відповідно далі антикоагулянтна терапія, антибіотики, інфузійна терапія, дезінтоксикаційна. За рік до лікарень Львівщини з укусами гадюки потрапляє майже півсотні пацієнтів. Найважче отруту змій переносять діти, кажуть медики. Тож їм найнеобхідніша сироватка. Обласні чиновники натомість заспокоюють. Загроза є завжди, але на загал вважається, що карпатська гадюка є несмертельна. З тих укусів за останні роки ми мали тільки один летальний випадок минулому році, це була дитина. Тим часом у карпатських лісах змій значно побільшало, кажуть місцеві жителі. З хати страшно виходити. Колись Карпатську треба було знайти, щоб ті води, то треба було ходити довго. А тепер прошу дуже. А ліку від неї немає. Те, що отруйні змії ледь не під кожним кущем, підтверджують і науковці. Коли поля оброблялися в свій час хімікатами, їх, звичайно, кількість була набагато менше. Зараз природне середовище стало набагато чистіше. Ну і відповідно їх кількість збільшилася. Найчастіше гадюки ховаються у високій траві або кущах. Тож, збираючись до лісу, варто взувати високе та міцне взуття, яке змія не прокусить. Гумаки як варіант. Якщо гадюка усе-таки вкусила, медики рекомендують якнайшвидше викликати швидко, не панікувати, не можна також відсмоктувати отруту чи накладати джгут. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Ідемо далі до інших повідомлень. Північно-корейський диктатор Кім Чен Ын надіслав президентові США Дональду Трампу листа із пропозицією іще раз зустрітися і обговорити ядерне роззброєння КНДР. За словами речниці Білого дому Сари Сандерс, це дуже теплий і позитивний лист. Тож Пхеньян і Вашингтон вже координують свої дії щодо нової зустрічі, проте точна дата та місце її проведення поки що не визначені. Я нагадаю, лідери країн спілкувалися вже двічі у Ханої та в Сингапурі наприкінці лютого. І останній саміт завершився невдачею. Сторони так і не дійшли згоди щодо низки питань і закінчили перемовини дочасно. І також нагадаю, що кілька тижнів тому з'явилася інформація, що кількох північно-корейських дипломатів розстріляли за провал на переговорах. Дональд Трамп відзвітував перед Конгресом про антитерористичні операції США за кордоном, де зараз американські силовики. З доповіддю президента ознайомився Дмитро Анопченко. Цього вимагає закон. Президент зобов'язаний щорічно повідомляти конгресменам про всі операції по боротьбі з тероризмом і відкриті, і таємні, які Збройні сили Сполучених Штатів проводять за межами держави. Звіт зазвичай письмовий, і Дональд Трамп цього року теж надіслав у Капітолій документ, з якого стає зрозумілим, де і як Сполучені Штати борються із радикальними угрупованнями. Згідно з інформацією Білого Дому, три основні цілі і основні противники штатів – угруповання «Ісламська держава», «Аль-Каїда» і «Рух Талібан». І американські підрозділи діють зараз в Афганістані, Іраку, Сирії, Ємені, Йорданії, а також у Лівані, Туреччині, Сомалі, Кенії і навіть у Джибуті і Нігері. Ці країни – зони особливої уваги. Операції в Сирії та Іраку, які США проводили за підтримки союзників, Трамп називає найбільш успішними і пише, вони підірвали можливості Іділу. Цікаво, що говорячи про Афганістан, президент зазначає, мовляв, незважаючи на всі зусилля з примирення, Сполучені Штати, як і раніше, залишаються в стані збройного конфлікту, в тому числі проти Талібану, і активні бойові дії тривають. І цей абзац є критично важливим. Адже Дональд Трамп не приховує, він хоче забрати свої війська з Афганістану всіх до єдиного, а план його команди передбачає домовитися із талібами, передати їм владу Україні в обмін на обіцянку вибити звідти і Аль-Каїду, і ІДІЛ. Так би мовити, вибрати з двох зол менше. І цей лист в Конгрес уперше дає зрозуміти. Цей план забуксував, з переговорами не все гладко. Трамп також повідомив законодавцям, де зараз американські солдати у ранзі миротворців і військових спостерігачів. Це Синайський півострів в Єгипті, сербський край Косово, а ще допомагають в боротьбі з тероризмом уряду Філіппін і розквартировані на військово-морській базі Гуантанамо на Кубі, яку влада так і не змогла або, скоріше, не захотіла закрити. Цю доповідь в Конгрес Дональд Трамп підписав із тяжким серцем. Була б його воля, він відкликав би всіх, кого тільки може, щоб заощадити. Але поки що не виходить.
І ще один обов'язковий момент. Президент має повідомити конгресменам, куди ще збирається послати війська. Втім, судячи із листа, у Дональда Трампа таких планів немає, немає взагалі. І він пише конгресменам, що зараз неможливо передбачити дії, які знадобляться в майбутньому, щоб відповісти на можливі терористичні загрози для Сполучених Штатів. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Единбургу з Лондоном не по дорозі на вихід із ЄС. Прем'єр-міністр Шотландії гостро розкритикувала британський уряд за політичну кризу через Брекзит і сама подалася до Брюсселю на перемовини. Про що Нікола Стерджен домовлялася з лідерами ЄС за спиною Терези Мей, дивіться далі. Без офіційної підтримки Лондона, покладаючись на власні сили і зі своїми інтересами, прибула Нікола Стерджен у Брюссель. Прем'єрка Шотландії неухильно дотримується позиції. Її країна повинна залишитися у Євросоюзі. Референдум 2016 року про вихід Сполученого Королівства з ЄС був помилкою. Зараз складно хоч якось розібратися у справах Великої Британії. Але одне зрозуміло точно. Мало хто у 2016 році голосував за хаос, який нині відбувається. І що саме передбачає Брекзит, тоді не було відомо. За цих обставин було б демократично перевірити, чи по всій Британії люди готові і далі підтримувати вихід королівства з ЄС. Голова шотландського уряду не лише цікавиться думкою британців щодо Брекзиту, а й не проти провести ще один референдум про вихід самої Шотландії зі складу королівства. Візит Стержен в ЄС відбувся на тлі старту прем'єрської кампанії у Лондоні. Тереза Мей, тричі зазнавши поразки в парламенті зі своєю угодою про Брекзит, іде з посади. На її місце офіційно претендують 10 кандидатів, усі з різним баченням вирішення проблеми Брекзиту. Очільниця шотландського уряду не змарнувала нагоди випустити шпильку з цього приводу. Жоден з охочих очолити консервативну партію, навіть уявити складно, що хтось хоче її очолити, але це вже інша тема. Жоден з охочих очолити консервативну партію не розглядає варіанту членства в ЄС за моделлю, наприклад, Норвегії. У Брюсселі і справді обіцянки багатьох кандидатів передомовитися з ЄС виглядають наївними. Останній коментар президента Єврокомісії це підтверджує. Брюссель втомився домовлятися. Угоду про вихід переглядати не будемо. Консервативна партія вирішила вибрати нового прем'єр-міністра. І ми будемо з ним працювати, як працювали із попереднім. Це був не наш вибір і нашої думки ніхто не питав. Поки Лондон вирішує, хто і як виводитиме Велику Британію з Євросоюзу, парламент Шотландії готує документи про оголошення нового референдуму про незалежність. За даними шотландських ЗМІ, голосування може відбутися в кінці року. Ірина Іванова, Валентин Біліч, новини телеканал Інтер. Німці потерпають від негоди. То від спеки, то від зливу. У деяких регіонах країни випав ще й град розміром із м'яч для гольфа. Про примхи літа Тетяна Логунова далі. Цієї ночі в Берліні було світло і без ліхтарів. Після денної аномальної спеки ураган Клаус приніс грім. Поки скінчиться гроза. Розбиті шибки, пошкоджені автомобілі і дахи будинків – це наслідки негоди у Баварії. Там випав град розміром з м'яч для гольфу. Місцеві викладають в соціальні мережі відео, зняте на мобільні телефони, щоб показати масштаби стихії. Втім, найбільший фурор в інтернеті викликали зйомки туриста з Італії, який не зміг стримати емоцій. Мама мія! Зараз на небі жодної хмаринки і дуже спекотно. На термометрах добряче за 30 градусів. Втім, вночі попереджають метеорологи, знову гримітиме. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз першим у світі запровадив правила користування дронами. Їх розробила Європейська агенція авіаційної безпеки. Зокрема, з червня наступного року кожен квадрокоптер підлягатиме реєструванню. Завдяки цьому можна буде запобігти ситуаціям на кшталт тих, які сталися у аеропортах Гатвік і Гітроу. Тоді безпілотники, які кружляли над литовищем, майже дві доби спричинили справжній колапс. Через це скасували сотні рейсів.
НАСА використовуватиме новий вид палива для ракет, на відміну від традиційного, який відрізняється неабиякою токсичністю. Новітній замінник більш безпечний та водночас ефективніший. За словами науковців агенції, нове паливо допоможе покращити продуктивність ракет щонайменше на 50%. Це стане особливо корисним для місій на Місяць і на Марс. Адже ракети зможуть транспортувати вантаж на великі відстані і при цьому витрачати вдвічі менше палива. Очікується, що новий аналог випробують вже до кінця цього місяця. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й вас, як завжди, чекає випуск подробиць. Не пропустіть, а я, як завжди, прощаюся до завтра. На все добре.